Релігійне протистояння на Буковині. Там одразу у двох селах штурмували церкви, силою виламували замки та двері. Чому все завершилося, дивіться далі. Поламані замки і вибиті двері. Напередодні група молодиків штурмувала Свято-Михайлівський храм у селі Стара Жадова. Ось це штанга. Ось бачите, штанга, от вона ціла, от вона жива мала бути. От вона на цьому місці розпилена. Бачите, от тут ось приблизно розпилена. Отак, просто була відпилена, понівечена, відкинута, там вона лежала. Група агресивних людей увійшла до церкви, а незнайомий священик правив службу. Поки одні перебували в храмі, решта штурмували церковний будинок. Замок вирізали болгаркою. Була відірвана ось ця планка, да? От. І болгаркою отут було розпилено, тобто зрізано, зрізаний замок. І, відповідно, так вони і попали сюди. На галас до будівлі збіглися віряни Української православної церкви. Вони ходять до цього храму вже десятки років. Нападників раніше не бачили. Хлопці молоді були в капюшонах, у лице закрите в деяких навіть. Сказали, що це їхній храм, що їм сказали, що громада ніби наша як перейшла, і вони тут мають служити. На допомогу вірянам приїхали правоохоронці. Представники ПЦУ зрештою пішли. Та парафіяни храму залишилися, побоюючись нової атаки. Ночували, спали на підлозі. Одні спали, одні не спали. Збитки для нас то, що отут зробили збитки, тому що це потоптана гідність, потоптана оте все, що роками строїлося, що люди приходили, молилися, і це просто було слухати вчора, там на відео є, що обзивали людей і отак всілякі непристойності говорили. А це вже інше село. В Михальчі, як і в Старій Жадові, ніч була неспокійною. Прихильники православної церкви прийшли нібито виконувати розпорядження губернатора про перехід релігійної громади. Силоміць виламали двері церкви. Цю вирвали звідси вверху, от стояло сантиметрів 15. Вирвали звідти, то звирвали сантиметр 30, дуб простояв, не загнивший, його навіть бензопила не може пиляти. Між вірянами Української православної церкви та молодиками з ПЦУ почалися сутички. Вони як били ці двері, ви розумієте, як в фільмах, фортеці беруть. От так само такий грюкіт був, як нашу святиню, хотіли осквернити. На даний момент у нас є відкрите провадження. Дочекаємося ми, може рішення, давайте ми на суді, як і європейська держава, вирішимо це питання мирно, з любов'ю, але не таким способом, як вони роблять. Агресію нападників засуджують громадські активісти. Такі дії називають релігійними утисками та рейдерським захопленням. Зафіксовані всі дії, передані до правоохоронних органів. Я закликаю, вимагаю від представників правоохоронних органів, від місцевої влади негайно зупинити ці свавілля. Це наші громадяни, віряни Української православної церкви, захищені Конституцією. Це неприпустимі речі у цивілізованому суспільстві. І в Старій Жадові, і в Михальчі релігійні конфлікти тривають уже близько півроку. Громади обох церков подали позови до суду. Зараз чекають на чергові засідання. Храми тим часом охороняють правоохоронці, щоб уникнути сутичок. Андрій Хоменко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область.